Барвиста та хаотична реклама, величезні вивіски та літери – усе це неодмінна ознака усіх українських міст та містечок. Ну, за виключенням хіба що Львова та Франківська. І те це стосується лише середмістя. Що ж, до цивілізованої Європи, на яку ми так хочемо рівнятися, то там уже давно діють обмежувальні правила, і їх дуже суворо дотримуються. Почнемо із такого поняття, як дизайн-код. Це світова практика, що включає в себе не лише правила оформлення вивісок, а й візуальний стиль навігації по місту. Тобто це впорядкування та формування естетики простору. Такими ініціативами у Івано-Франківську займається організація «Тепле місто». В Києві є агенти змін, котрі роблять зрозумілішим та доступнішим публічний простір столиці. Аби вберегти старовинні будівлі середмістя, дизайн-код вже давно розробили в Одесі, Львові та Ужгороді. У Хмельницькому ж усі надписи вивісок теж мають гармоніювати зі стилем будівлі. Це лише маленька частина дизайн-коду міста, та як це такі комплексні заходи мають бути, які стосуються і зовнішньої реклами, і навігації, і тимчасових споруд, і аудіореклами, загалом комфортного середовища в місті. Зараз у нас проблема значно засмічення міста таким візуальним сміттям, тим, що переважна більшість вивісок є неспіврозмірними з будівлями, і вони займають занадто великі площі на фасадах будівель. Згідно положення, яке було прийнято, вивіски всі мають впорядковуватися згідно певних стандартів. Також рекомендується розміщення окремих літер на фасаді, а не на кольоровому тлі. А ще усі вивіски повинні бути узгоджені в управлінні архітектури. Усі ми, пішоходи, підприємці, мешканці будинків в історичній частині міста, усі ми є користувачами громадського транспорту, вибачте, користувачами громадського простору. Ну, аби він був гарним та гармонійним, усім нам потрібно дотримуватися правил. Яких саме правил, будемо сьогодні дізнаватися у Олександра Чернієвича, це директор департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну і перше питання, напевно, що ми вже говорили сьогодні про те, що рік назад приблизно, так, такий 25 січня 2018 року. Перелік правил був випущений на сьогоднішній день. Ви просто як житель міста, ви задоволені тим, як відбувається все довкола, чи дотримуються ці правила? Я вам скажу, що за останній рік часу ми дуже багато роботи провели роз'яснювальні. Ми за рік часу більше тисячі підприємців були повідомлені. Ми рознесли їм інформаційні листи про те, як має виглядати вивіски, як має виглядати зовнішня реклама, як можуть бути або не можуть бути заклеєні вітрини, вхідні двері. Тобто було дуже багато розмов проведено, багато зустрічей проведено моїми працівниками. Тобто робота по цьому велася. Зрозуміло, що не все вдалося за рік. І ми розуміємо, що це робота на роки, тому що, на жаль, в попередніх там 5-10 років в місті Хмельницькому ця робота не проводилася. Багато підприємців, звичайно, дослухаються. Багато вітрин, ви можете бачити, це в центральній частині міста, по Проскурівській, по Подільській. Ми вже частково навели порядок і далі будемо з цим працювати. По вулиці Проскурівській ми, в принципі, працюємо, щоб розробити дизайн-код цієї вулиці. Uh-huh. Тобто в нас є бачення, що ми по кожному будинку окремо попрацюємо, потім представимо нашу програму, нашу концепцію громадськості міста і будемо тоді вже втілювати спільно її в життя з підприємцями та управліннями Хмельницької міської ради, які відповідають за збереження та відновлення цих будинків, які є архітектурною спадщиною місцевого значення. Ну, насправді, дуже багато питань з цієї теми є, ну, але перш за все, ви кажете, робота була велика, пророблена, так? Ну, але насправді, якщо йдеш вулицею міста, ну, зізнаємося чесно, ну, дуже незначний відсоток підприємців все ж таки цих правил дотримувався і дотримується. Здебільшого, насправді, реклама, якою вона була, вивіски, якими вони були, здебільшого, вони такими і залишилися. Я пам'ятаю, коли ось, власне, ці правила приймалися, говорилось про те, що навіть будуть штрафувати тих, хто їх не буде дотримуватись. І там давалося кілька місяців на виконання цих правил. Чи когось штрафували, чи були якісь санкції введені, ті, про які говорили і обіцяли? Про накладання адміністративних штрафів, цим нас займається муніципальна дружина та управління екології та контроль за благоустроєм міста. Поодинокі випадки були, це не були масові випадки, я от скажу відверто. Зрозуміло, що ну, є питання щодо розміщення вивісок. Ми не ставили собі за ціль зобов'язати всіх власників якби в один час терміново змінити. Ми їх зобов'язали привести в ті параметри, в ті норми,
які прописані є в правилах розміщення вивісок у місті Хмельницькому. Тобто, можливо, хтось вважає, що воно і не змінилося, але ми оформили більше 300 паспортів вивісок в місті Хмельницькому. Тобто, працює робоча група, і вона визначає, якщо та чи інша вивіска, вона входить в ці параметри, але власник поправив тільки деякі елементи, то, в принципі, вона має право на життя. Якщо вона розміщена з певними зауваженнями, дається півроку на усунення зауважень, і тоді потрібно буде повторно звертатися для того, щоб робоча група це розглядала. Але важелі впливу на сьогоднішній момент є, так? Звичайно. Якщо говорити от якраз зараз з боку підприємців, так, напевно, буде найголовніше запитання, тому що і тоді воно лунало, і на сьогоднішній момент. За які гроші це робити? Так, якщо є оці зауваження, а дуже часто вивіску загалом потрібно змінити, тому що там певних деталей не вистачить для того, щоб все війшло в норми правил. Говорять підприємці, перший їх аргумент – це про те, що хто мені це оплатить, і я там вклав в цю вивіску багато грошей, і зараз мені знову вкладати в нову вивіску, це ж ніхто не відшкодує. Яким чином це відбувається? Чи це дійсно так, що це все лягає на плечі підприємців, власне? Чи є якась схема, яка, можливо, може допомогти їм у цьому? Вивіска, звичайно, це є лице того чи іншого приміщення, куди заходять люди. Зрозуміло, що вона є власністю підприємця, і всі витрати по її видозміні будуть лягати на нього. Але він же сам визначає, наскільки дороговартісною вона буде. Тому що можна зробити з банальних простих елементів, які будуть стійкі до погодних умов, і це буде коштувати декілька тисяч гривень. Ну, а можна зробити, звичайно, з пафосом, і це може коштувати десятки тисяч гривень. Тут може кожен вибирати, як буде вважати за доцільне. Тому що, наприклад, на вулиці Проскурівській ми багатьом рекомендуємо розміщувати свої назви або вивіски окремими літерами. Не робити якісь масштабні, великі ці вивіски, щоб вони якусь дисгармонію не вносили в ту будівлю, на якій вони будуть розташовані. Тобто тут може бути багато цікавих варіантів. Я думаю, що підприємцям варто звертатися до дизайнерів, до архітекторів. Вони їм порадять і навіть порадять такі випадки, коли це буде не дороговартісним. Тому що ви бачите, що по місту змінюються не тільки вивіски, ми змінюємо ще зовнішній вигляд тимчасових споруд. Так. І там теж воно лягає на плечі підприємців. Але підприємці погоджуються на це, ми з ними працюємо. І в всіх напрямках, де ми бачимо і хочемо привести місто Хмельницький у належний зовнішній вигляд, тому що це є лице міста, кожна вулиця, кожен майданчик, кожен парк, кожен сквер, звичайно, хочеться, щоб він виглядав достойно, виглядав якісно. Ну і тут, напевно, дуже важлива порада взагалі для усіх підприємців, що для того, щоб і знизити вартість, напевно, цих вивісок, так, потрібно дійсно звертатися до спеціалістів, і до дизайнерів, і до архітекторів, і у вас, в тому числі, запитати одразу, так, як це має бути, для того, щоб потім і штрафами, і різними ось цими змінами вивісок також не збільшувати саму вартість. Які є основні вимоги, тому що така, напевно, найбільш загальновідома, це те, що не потрібно робити ось цю яскраву кольорову підложку, а краще зробити окремі літери, які безпосередньо кріпляться на фасад. Так. Ще які мають бути вимоги? Ну, вивіска сама має бути до 3 квадратних метрів, вона має бути гармонійна з тим фасадом, на якому вона буде розміщена, вона має бути співмірна з тим приміщенням, вона може розміщуватися або над входом тільки, або над входом і вікнами, якщо у власності є це все приміщення. Відповідно, вона може бути зроблена з тих чи інших елементів. Може бути скло, може бути дерево, може бути камінь. Тобто ці речі теж в положенні є прописані. Певна відстань від фасаду, як має кріпитися для того, щоб не псувати сам фасад. Тобто, ну, багато таких деталей є вказаних для того, щоб ті архітектори, тому що в більшості архітектори роблять людям розрахунки по вивісках, тому що вони надають макет, на якому вказують так само кріплення цієї вивіски до фасаду, і робоча група вже або погоджує, або не погоджує і повертає дані документи на доопрацювання. Ще одна вимога, яка також прописана була ще 25 січня минулого року, про те, що зміст реклами має бути українською мовою. Так? Наскільки зараз цим є проблеми, наскільки вони вирішені? Чи є це актуальним наразі? Чи були вони взагалі такі? Чи будуть вони такими? Проблеми, звичайно, були, і частково вони ще залишаються, тому що ми прекрасно розуміємо, що багато хто в місті Хмельницькому вирішив, що можна українські слова на англійськими буквами написати, і це ніби виглядає класно. Це отак вони зробили, це такий бренд в них, там ще якісь такі от речі придумали, що їх буде їхня впізнаваність в місті. Ну, я думаю, що це все банально, можна спокійно українською мовою користуватися, і потрібно користуватися, тому що це є державна мова. Коли є бренди, коли є торгові марки, нема заперечень, вони розміщуються так, як їм надано законом захист в Україні. Якщо це просто на
англійський лад, українські там слова написані, це неправильно, з цим будемо працювати. Так це само, ще не найбільша проблема. Частина інша була, питання, звичайно, ще російськомовних, там було вивісок, це були якби одиниці. З ними ми якби практично відпрацювали, можливо, десь в місті ще одна, дві, три десь заховалися, ну, будемо шукати, дивитися, але масового, звичайно, такого немає. Будемо в цьому році працювати більше з цими англомовними, так званими. А скільки собі ще даєте часу ось на те, аби дійсно місто, ну, центральну частину хоча б впорядкувати, все привести до ладу і щоб все було гармонійним? Орієнтуємося десь на 19-20 рік. До кінця 2020 року ми приведемо у відповідність як фасади, на яких розміщені ті чи інші рекламні конструкції, так і вивіски. Тому що ми розуміємо, що не тільки вивіска є на приміщенні, є ще заклеєні 100% вікна, так. Є ще банери, банерні розтяжки на фасадах, які теж ми успішно знімаємо. Тобто є комплекс робіт, над яким ми працюємо. Ну і ставимо за мету, що центральну частину міста до кінця 2020 року ми все-таки приведемо в належний стан. Ну і хмельничани, я думаю, це оцінять. І ще одна проблема, як на мене, це те, що, ну, окрім того, що заклеєні вікна 100%, величезна вивіска і так далі, ще оця переносна реклама, так? Коли ти йдеш містом і там ледь не обходиш штендера. Просто ці штендера, так, які виставлені впродовж усієї вулиці, і ти там просто, не дивлячись навіть на фасади будинків, ти можеш зрозуміти, які так. Поруч є магазини. На них є також якісь відповідні вказівки, як їх розміщати, чи вони взагалі мають бути? Звичайно, вони мають бути розміщені на відстані не більше, ніж 3 метри від будівлі, в якій розташований той заклад, який їх виставляє. Минулого року ми провели 2 успішні акції по збору цих штендерів в ранковий час, тому що їх власники не забирали на ніч. Ми пройшлися по вулиці Проскурівській, по Соборній, по Подільській. І забрали? Ми назбирали 2 прицепа тракторних. Ого. Більше 100 конструкцій, яких ми забрали просто за 2 таких цікавих виїзда. Звичайно, потім були якісь образи, були якісь звернення, але людям чітко пояснили. Працює заклад, може цей рекламний засіб стояти. Якщо заклад зачинений, цей рекламний засіб мав бути забраний в приміщення. Не був забраний, були попередження, були адміністративні штрафи так само. Постійно з ним працювали, ну, але 2 показові акції провели, і ви, я думаю, що не один раз вже по вулиці Проскурівській бачили, що порівняно там з минулим роком чи початком минулого року, то в кінці 2018-го такої масовості немає, там залишилось буквально одиниці, і то по них або є документи, або завершується термін дії документів, тому що ми прийняли рішення, що від вулиці Соборної до вулиці, якщо я не помиляюсь, Володимирської, в нас взагалі заборонено встановлювати буде штендера. Тобто, щоб не було цих металевих конструкцій, бо дійсно там людям воно буває незручно. Тому що не завжди вони 3 метри від будівлі їх встановлюють, і це так само створює проблеми пішоходам. Частіше навіть точно не на 3 метри так. Вони встановлюються, для того вони і розроблюються, так? Якщо там десь глибше підприємство. Буває, що взагалі за метрів 20-30 ставлять на перехрестях. Ну, є спеціалісти різні. Якщо узагальнювати. Останнє, так, останнє запитання, коротко, ще, ну, не можемо цієї теми не доторкнутися, тому що ще є ось така хаотична реклама, якою завішують стовпи, теж її ліплять на історичні будівлі. Стосовно цього теж є чіткі правила. Як з цим боротися? Ну, на опорах в нас є певні тумби, якщо ви бачили, так. По центральній частині міста. Все-таки заставляємо тих власників, хто має потребу в розміщенні своєї невеликої реклами, користуватися цими тумбами. Там, де вони її стихійно розміщують, ну, працює в нас, так само, нагадую, муніципальна дружина, управління екології та контролю за благоустрою міста. Це, якби, складний процес. Я знаю, що там зараз розробляються певні механізми, щоб поставити все-таки автодозвонювач, що на ті номера, які будуть розташовані на цій стихійній рекламі, яка буде хаотично на будівлях і на опорах розміщена, щоб ставити автодозвонювачі, щоб просто блокувати щоб ці телефони. Щоб телефон не замовкав, 100%. Так, щоб дзвонити до них на ці номери, ага. І вони не розміщували цю рекламу, або вже цивілізовано укладали угоди з тими власниками рекламних конструкцій, які мають договірні відносини з міською радою, і цивілізовано це все відбувалося. У нас просто здебільшого, знаєте, підприємці вивішують, навіть один день воно повисить, поки мені зателефонують, вона вже подіє, та реклама, там якусь подію, до прикладу, вони афішують, і вже зранку до вечора повисіло, поки зателефонували, вони кажуть, добре, вже знімемо, а вже та подія прорекламована. Тому я згідний, це дуже оперативно це постійний процес, я думаю, що будемо наводити тут теж порядок.
і привчати хмельничан все-таки користуватися легальною рекламою і легальними місцями для розміщення реклами. Якщо узагальнювати на завершення нашої розмови, взагалом підприємці йдуть на контакт, можемо ми це говорити, чи здебільшого все ж таки потрібно зараз звертатися до їхнього сумління, ще розмовляти, пояснювати на сьогоднішній момент, яка ситуація? 90% тих підприємців, які працюють операторами на ринку зовнішньої реклами, з ними проблем немає, в нас є постійна співпраця і вони дослухаються до тих чи інших побажань або вказівок, коли їхні рекламні засоби знаходяться в неналежному стані. Ну і по власниках приміщень, де розміщені ці вивіски, про які ми сьогодні говоримо, теж якби є розуміння, відсотків 10-15 теж якби вагаються, хтось там думає, хтось там хоче хтось якось уникнути цих речей всіх, але ніхто цього не уникне, тобто є певний час на виконання, будемо з кожним працювати, це буде процес, я думаю, що за найближчих 2 роки ми все-таки, принаймні в центральній частині міста, наведемо лад, і це місто буде виглядати і охайніше, і приємніше. Ми теж на це сподіваємося. Я думаю, що по завершенню ось цього терміну, який ви самі собі надали зараз, дворічний, так, ми обов'язково ще поговоримо на цю тему і будемо також аудит певний проводити і ми зі своєї сторони, як це все відбувається. Хочеться ще раз доєднатися до ваших закликів, напевно, до наших підприємців і до власників будівель, що це все місто, в якому ми не тільки працюємо, і в якому ви не тільки заробляєте гроші, а в якому ви відпочиваєте разом зі своїми дітьми, гуляєте, приймаєте друзів з інших міст. І дуже хотілося б, щоб наше місто дійсно виглядало гармонійно, красиво і затишно. Дякуємо вам за те, що сьогодні до нас завітали, і за ту роботу, яку проробляєте. Ми ж зараз з вами продовжуємо наш ефір.